всіх, хто дивиться нашу програму. Як ми всі пам'ятаємо, щороку з приходом весни комунальні служби проводять аварійне видалення дерев або їхню санітарну обрізку. Проте дії комунальників не завжди схвалюють жителі міста. Люди жаліються, мовляв, позрубували не ті дерева. Потім виникають суперечки. Про одну із таких ситуацій ми розкажемо вам сьогодні у програмі. Живі дерева! Не було ні одного тут ляву, ні одного. Живі дерева! Кілька днів тому на цьому черкаському подвір'ї мешканці будинків були просто у відчаї. Справа в тім, що робітники комунальних служб проводили тут видалення аварійних дерев. Проте люди були просто обурені їхніми діями. На їхній погляд, дерева, які потрапили під бензопилу, мали прикрашати подвір'я іще не один десяток років. Протягом другого дня всі люди, мешканці наших будинків, просто не знають, як себе заспокоїти. Тому що ті дерева, які ми саджали своїми руками 35 років тому назад, другий день просто приїжджають і зрізають пилками. Люди підходять, люди питають, що ви робите. Коли вчора запитали зупинити цю бензопилу, то він показав протокол, у мене є бумага. А ми кажемо, чому ж ви ріжете здорові дерева? Чому ви не ріжете ті, які замелою? Протягом трьох останніх чотирьох років ми постійно зверталися в екологію, що у нас багато дерев замелою. І на сьогоднішній день у нас зрізали більше двох десятків дерев живих, на яких уже бруньки. Іви, які нікому не мішали. Позрізали там, де сиділи, відпочивали старі люди, пенсіонери, хворі люди з дітками. Вони сиділи в тіні, літо жарке. Зараз людям нема де сісти, тому що ці дерева зрізали. Дерева всі абсолютно живі. Деревина мокра, ну, тому що нема нічого, сухих дерев. А замелою і стоять ці дерева абсолютно сухі над дитячими майданчиками. І вони їх не зрізають. Проте власники подвір'я здивовані ще й тим, що дерева, заражені омелою, і далі ростуть біля дитячого майданчика. У нас є маленькі дітки, багатьох тут у нас дитячі майданчики. Нам тут було дуже добренько. Вони стояли у нас від дощику, сюди ховалися, і так гулялися. І бабушки заходили сюди від дощику, від цих вербів. А от стоять оці омели, вони падають, крупинки падають, і манюсенькі дітки беруть цього в ліс. Чого вони не зрізали цього? А чого вони зрізали таку красоту? Люди кажуть, аби якось розв'язати проблему, спробували звернутися до органів влади, проте намагання їхні виявилися хмарними. Телефоном їм так і не вдалося з'ясувати, чому зрізали саме ці дерева. А до посадовців їм достукатися так і не пощастило. Зверталася до чергового міськвиконкому. Він мене відправив у екологічний відділ міськвиконкому. З екологічного відділу міськвиконкому вони сказали, дзвоніть у суд. В суд ми дзвонили двічі. І я дзвонила, і чоловік. Секретар взагалі не хоче ні з ким з'єднувати з їхнього керівництва. Вона сказала, що в них неприймальний день. Ми кажемо, так ви зріжете всі дерева. Чим будуть наші діти дихати повітря? Ми кажемо, що ми погано живемо. Так не треба робити ще гірше, тому що сюди гроші не треба. Ми вже вложили свій труд, свою любов до цих дерев. Чому ми знищуємо те, що ми маємо? Дело в том, что вчера я звонила в отдел экологии горосполкома, и мне сообщили, что дано разрешение на удаление 7 старых деревьев. Когда я спросила, а какие критерии у вашей комиссии для того, чтобы определить, что дерево является старым и должно быть снесено. То есть как-то вы древесину его смотрите, и мне сказали, нет, чисто визуально. То есть дерево является старым чисто визуально и вообще без каких-либо других критериев. Или же, если известен возраст этого дерева, то, ну, это бывает редко. А так чисто визуально комиссия, ну, дает разрешение на удаление 7 деревьев. Поэтому очень сложно определить, какое дерево является старым и почему оно должно быть снесено. Засмучені мешканці будинків кажуть, без зрізаних дерев на подвір'ї стало порожньо. Переконані, насадження нікому не заважали і не повинні були бути знесеними. Вирішити будь-яке непорозуміння – справа непроста. Проте це можливо, якщо обидві сторони знайдуть компроміс.
В відділі екології не розуміють, чому жителі так обурилися з приводу видалення дерев. Екологи переконують, навіть із зовнішнього вигляду було зрозуміло, що насадження несли небезпеку оточуючим. Запевняють, аварійний стан дерев очевидний, навіть на відеозйомці. Тут була комісія десь приблизно 2 тижні тому, звернувся безпосередньо депутат даного округу. І ми приїхали, старший будинку зустрів нас, нам дали телефон, я був якраз на цій комісії. Там було визначено 2 дерева, верба і тополя. Тополя безпосередньо росте на дитячому майданчику, і вокруг неї там, ну, її треба було терміново видаляти, бо будь-якого моменту вона могла впасти. І верба також, якщо подивитися на фотографіях, люди кажуть, що вона жива. Вона не жива. Так, да, там є живі гілки, вона починає розпускатися, але сам пеньок, сам стовбур, ви бачили, що нема кори, половина вже у нього тріснута була, тому це дерево необхідно було видалити. На його місці, якщо мешканці там бажають, жалуються, вони можуть звернутися до власника території, це СУП, і провести озеленення на даній території, висадити там за місць цих 2 видалених дерев, там 10-15 дерев, і все буде нормально. Дерева ж... Люди жаліються, що омела залишилась там. Чомусь так відбувається? Ну, по Сосновському СУБу надійшло дуже багато звернень. Час іде така, якби місячник наведення порядку. Ви бачили, що і сміття, і зелене насадження також. Тому першочергово вони видаляють аварійні дерева, а потім другим етапом буде проведена обрізка санітарна і формувальна омолоджувальна обрізка цих дерев. Своєї вини не бачать і в Соснівському СУБі, робітники якого знесли дерева. Кажуть, вони діяли згідно з документами і підстав для обурення немає. Тим паче комісія може точніше визначити, пускати насадження під пилку чи ні. Дерева видаляються у нас. Є 2 причини. Або воно аварійне, ми самі замітили, пройшлись по території, або воно впало, або ще звертаються до нас мешканці. Якщо дерево, наприклад, був ураган, упало, то береться аварійний ордер, зразу дзвониться в департамент ЖКХ, і там швидко видається аварійний ордер, тому що якщо такий планове видалення, то там проходить деякий час. Ми спочатку робимо заявку ЦНАП нашій, вони присилають комісію, комісія обстежує ці дерева, складається акт, і вже згідно того акта видається ордер. От такого зразка. Дійсний цей ордер, в ньому вказано адреса, потім, наприклад, кількість дерев, які це дерева, чітко все описано. І термін дії цього ордера. Дійсний він протягом тільки 1 місяця. Деревину, яку отримують після видалення дерев, не викидають. У СУБі навчилися використовувати відходи у господарстві. Це дуже мало таких у нас в Черкасах порід дерев, з яких можна щось пустити. Да, звичайно, в мене є своя деревообробатуюча та сама на базі. І ми стовпчики на заборчики робимо, звичайно, використовуємо. Тобто нічого у вас не пропадає? Ні, нічого не пропадає. Єдине, що гілки, да, ми вивозимо їх в Теплокомуненерго, і там вони беруть за 1 складометр 1 гривню за утилізацію. Загалом, кожне дерево в Черкасах захищене законодавством. Тому, аби його зрізати, потрібно отримати дозвіл. Цей процес займає не один день, проте процедура прозора, і оскаржити її буває дуже важко. Процедура видання дозволу є доволі складна. Перше, що роблять мешканці або керівники підприємств, на балансі яких знаходяться території, дерева, зелені насадження, вони звертаються через дозвільний центр або через приймальню Черкаської міської ради, пишуть заявку, звернення, просимо обстежити та надати дозвіл на видалення або обрізку зелених насаджень, які знаходяться за адресою. Ну і залишають свій контактний телефон. Комісія. На сьогоднішній день вона збирається щосереди. На сайті міської ради є графік виїзду комісії. Ми запрошуємо громадських з телебачення постійно.
Зараз ми зробили графік двічі на тиждень, тому що, от, наприклад, за останній тиждень, за прошлий, надійшло 34 заявки на видалення аварійних та сухостійних дерев. Кожна заявка може містити одне дерево, ну це дуже рідко буває, буває до 10. І рахуйте, що вже за один раз треба об'їхати 34 адреси, на кожній з адрес може бути до 10 дерев, тобто 300 дерев. Як показує практика роботи комісії, ну десь приблизно 60% звернень дається положительний висновок на знищення дерев. Бо люди, ну, просто так не жалуються. В акті вказується адреса знаходження, де знаходиться дерево, його вид, ну це береза, там липа, ну ви зрозуміли, його вік, його висота, його стан. Це на кожне дерево складається окремо, ну, тобто воно йде в составі загального акта, але пишеться на кожне дерево, що з ним трапилось. Мало того, ще є графа, внаслідок чого произошла така подія, що дерево потребує видалення. Ну, це може бути несприятливі погодні умови, раз, там порушення будівельних норм, там, наприклад, дуже близько положили бордюр біля дерева, аварійний стан, нахил, там, сухе гілля, суховерхи, неналежне утримання, там не поливалось воно засохло. Тобто всі причини в цьому акті описуються. Відходи деревини потім утилізують. Це може відбуватися на майданчику теплокомуненерго, а гілки, які зовсім непридатні, викидають на спеціально створених звалищах. Тож, як би нам не було шкода дерев, все одно через вік чи стан їх колись доведеться зрубати. Єдине, що нам залишається, це дбати, аби зелених насаджень навколо нас було більше. Тоді наші подвір'я будуть гарнішими. А головне, дерева даватимуть нам кисень і свіже повітря, без яких нам не жити. Що ж, я дякую, що дивилися програму і бажаю всім гарного тижня.